Свято перемоги у Другій світовій війні відзначили урочистим концертом, присвяченим героям, які здобули народам мир в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Всі, від студента до викладача, в миколаївській Могилянці в один голос кажуть: День перемоги – свята дата. Цей день та пов'язані з ним трагічні події мають закарбуватися навіки. Концерт, який підготували студенти вишу, є нагадуванням про страшну війну, яка забрала десятки мільйонів життів різних народів світу, та про героїв і звичайних людей, які неймовірною ціною викували перемогу. Зараз у такі часи надзвичайно важливо і на культурному фронті підтримати нашу історію, згадати те, що було, і не допустити того, що може статися жахливого зараз. Святкування перемоги у Другій світовій війні для України проходить в особливих умовах. Сьогодні, як ніколи, за останні 70 років український народ знову прагне миру. Вдома ми зараз чуємо постріли з гармат на полігоні. І це вже відчуваємо, що це пов'язано з війною. Через наше місто проходять підбиті БТРи на ремонт, на бронетанковий завод. Наші співробітники брали участь в ремонті двох БТРів для 79-ї бригади, для морських котиків. Тому головне, що нам хотілося б, це припинення війни, згода в народі України, щоб ми повернулися до мирного життя. Всі номери підготовані власноруч концертної програми студенти Миколаївської Могилянки присвятили героям Другої світової. Вони привітали миколаївців за святом та закликали до єдності і миру.